На Закарпатті служба безпеки України викрила агітаторку, яка виправдовувала дії російських військових та заперечувала збройну агресію Росії проти України. У протиправній діяльності підозрюється уродженка Росії мешканка Хуйського району на власних сторінках у соцмережах заборонених у нашій країні. Вона виправдовувала дії російських військових та заперечувала збройну агресію проти України. З ідеологічних міркувань агітаторка поширювала дописи, у яких визнавала правомірними дії керівництва Росії та поширювала російські наративи щодо нацизму в Україні. Слідчі СБУ повідомили фігуранці про підозру за виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Матеріали справи скеровано до суду.